Ищи, ищи. П'ятирічний лабрадор Арчі – один з багатьох улюбленців кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Запорізькій області, розповідає інспекторка кінологіня Вероніка Ляшенко. Зараз ми вам продемонстрували пошук вибухових речовин в транспортних засобах. З першого пуску собака знайшла своїм всаджуванням, тим, що вона сіла, вона так позначила те, що вона знайшла. Зараз Вероніка Ляшенко працює впродовж 2 років. Каже, зараз задоволена роботою чотирилапого напарника на 500%. Я дуже рада, що в мене є така собака, що в житті взагалі не відбувалося. Наша праця, скажімо так, завжди є такі нотки позитивних моментів. Коли ти приходиш, тебе чекають, тебе люблять безумовно, щоб взагалі не трапилось. Дай лапу. Хорошо. Дай другу. Ні, другу. Молоді. Вероніка Ляшенко розповідає, має медичну освіту, а до лав Національної поліції прийшла за покликом серця. Каже, працює зі щоденним ризиком, але це допомагає нівелювати тісний контакт із чотирилапим підлеглим. Страшно, звичайно, страшно. Але якщо ти впевнена в собі, в своїй собаці, в своїй роботі, то це приносить задоволення. Під час чергувань інструктори-кінологи разом із собаками працюють на блокпостах Запорізької області та вокзалах міста. Останній обшук у нас був, ми знайшли сигнальні ракети, гранати та набої від автомату. Тобто, якщо є на місці, то ми в любій ситуації він знаходить. Не було ще такого, щоб після нас не знайшли. У нас таких собак не одна. У нас таких собак не одна. У нас є собаки, які працюють по вибухівці, наркотикам. Це пошукові собаки. Виїжджають на місця злочинів, виїжджають на залізничні та автовокзали, патрулюють місто з нами. Саме зараз, у цей час, у спеціально навчених собак багато роботи. Щодня щось знаходять. Ось вчора також знайшли. Я не буду уточнювати, що саме, але собак нам дуже допомагають. За словами Світлани Сополєвої, у кінологічній службі шкодують, що у їхніх вихованців поки немає військових звань. Адже, наприклад, запорізький патрон Арчі давно би мав погони мінімум підполковника. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Хорошо. Супер.